Пухові ковдри є одними із найпопулярніших. Для наповнювачів беруть гусячий або качачий пух. Это одеяло согревает, оно облегает, его можно эксплуатировать очень долгое время. До недоліків такої ковдри відносять те, що пух може викликати алергію. Не варто прати пухові ковдри в пральній машині, це може зменшити термін їх придатності. До речі, якщо почуєте від продавців, що в їх товарі застосований натуральний лебединий пух, не сприймайте серйозно, їм ковдри не набивають. Це названня синтетического волокна, который проходит такую обработку, что он принимает подобие лебяжьего пуха. А ще зверніть увагу, щоб вона була касетною. Структура такої ковдри являє собою сукупність спеціальних секцій, в яких розташований наповнювач. Підлежить тільки просушці, протряхиванию в прохладном затененном месте, в саду, предположим, и не более того. Ціна за такі ковдри від 1200 гривень і вище. Вовняні, жакардові – це прекрасні натуральні матеріали. Вони відмінно зберігають тепло, м'які, теплі, затишні, прекрасно вбирають вологу та пропускають повітря. Ось, наприклад, ковдри на овчині прекрасно перуться і дуже довго служать. Самое главное, чтобы внутри было в самом деле шерсть, сверху было в самом деле хорошая ткань, плотная, гипоаллергенная. Можно, чтобы это были натуральные ткани, вязи, сатины. Ковдри жакардові виглядають теж елегантно. Вони міцні, м'які на дотики, в той же час дуже легкі. Якщо ви обрали собі вовняну ковдру, зверніть увагу на запах. Якщо він неприємний, під ковдрою спати не можна. Це означає, що вовна пройшла неправильну чи неповну очистку. Придбати таку ковдру можна за 420 гривень і вище. Ватяні ковдри. У таких ковдрах привертає ціна, придбати можна і за 140 гривень, але, на жаль, вони мають багато недоліків. Бавовна схильна звалюватися і перетворюватися в грудки, тому ковдра швидко втрачає свою форму. На сьогоднішній день взагалі втратили свою актуальність, тому що по старинці ми звикли ватне одеяло, це одеяло було зготовлено із білої вати, натуральної. Крім того, вона притягує вологу, сохне болісно довго, після висихання не повертається в початковий стан, а іноді так і не досохнув до кінця, піддається зараженню паразитами. Зараз вати в такому кількості, в такому качестві на ринку України немає, і тому всі ватні одеяла, якщо вони попадаються десь в продажі, це одеяло, зроблене з вторсирья, тому не советуємо їх. Бамбукові, евкаліптові, шовкові. Ковдри з наповнювачем з таких матеріалів б'ють рекорди за всіма показниками. І, на жаль, за вартістю теж. До всіх плюсів натуральних ковдр можна додати абсолютну гіпоалергенність, а мінусів у них поки не знайдено. Вони не звалюються в грудки, в них не заводяться мікроорганізми. Придбати таку ковдрочку можна за 2000 гривень. Мають шелковистий вид. Невесомая просто в эксплуатации, очень хорошего качества. И в основном их советуют людям, которые имеют аллергию на пух или на шерсть. Ну і ковдри з штучними наповнювачами. Найпоширеніші матеріали – це синтепон, силікон і холофайбер. Такі ковдри є чи не найдешевшими. Мінімальна ціна сягає 100 гривень. Погано вбирають вологу та затримують повітря. А значить, укрите ними тіло не дихає та потіє. Створюється якась герметичність, що не дуже корисно для здоров'я. Саме це їх і здешевлює. Штучний наповнювач, наприклад, силікон, повинен бути якісним. Отож, бажаємо всім вдалого вибору і комфортного сну.